Мої вітання. Столичні новини на телеканалі «Київ». Студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. В армію знов з 18-ти президент Зеленський підписав указ про зменшення призовного віку. Високе політичне тертя уряд і силовики прокоментували злив розмов прем'єра Гончарука з критикою щодо Зеленського. Казино знову у грі. Парламент підтримав азартний бізнес із зауваженнями, кого не пускатимуть до рулетки та автоматів. На військову службу знову з 18 років. Президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення в запаси черговий призов на строкову службу у 2020 році. Так, згідно з указом, в Україні встановлений призовний вік з 18 до 27 років, а не з 20, як було останні 4 роки. Тривалість строкової служби, як і раніше, становить 18 місяців для призовників, які не мають вищої освіти, 12 для призовників зі ступенем спеціаліста або магістра. Олексій Гончарук записав відеозвернення, в якому скаржиться, що проти нього розгорнули масові атаки у ЗМІ. А утім, стверджує, цитую, це означає, що команда на правильному шляху. Також Гончарук наголосив, що цього року в Україні вдалося запозичити кошти вдвічі дешевше, ніж минулого, назвавши це свідченням збільшення інвестицій та зростання економіки. Все буде добре. Нас не злякати. Щодня ми будемо прикривати нові і нові схеми, для того, щоб нашу країну корупція перестала точити зсередини. Наша команда працює над тим, щоб кожен українець відчув зміни якнайшвидше. Боротьба триває, і я впевнений у нашій перемозі. Раніше в уряді прокоментували поширений вчора в інтернеті скандальний аудіозапис. На ньому нібито Олексій Гончарук спілкується з високопосадовцями із Кабміну та Нацбанку, згадуючи у розмові президента Володимира Зеленського. На офіційному сайті Кабінету міністрів написали, що не мають інформації щодо справжності запису, та додали, що інформація щодо заяви про відставку прем'єр-міністра не відповідає дійсності. Своєю чергою державна охорона спростувала інформацію про злив аудіозапису із нібито наради прем'єр-міністра. Також у відомстві запевняють, що регулярно проводять перевірки, щоб не допустити прослуховування посадових осіб. Кнопкодавство для депутатів тепер кримінал. Сьогодні набув чинності закон про штрафи за неперсональне голосування. У ньому передбачений штраф від 51 до 85 тисяч гривень. Відтепер, якщо спікер парламенту під час голосування помітить, що нардепи в засіданні немає, він вилучить картку та оголосить переголосування. Інформацію, що про кнопкодавство передасть Державному бюро розслідування. Повідомляти про неперсональне голосування зможуть і парламентські журналісти. Щоправда, не до ДБР, а лише до апарату Верховної Ради. Сьогодні близько 9:00 в Києві загорівся сміттєвоз. У цей час він рухався бульваром Перова неподалік від 13-ї пожежної частини. Тож водій, не гаючи часу, вирішив під'їхати до рятувальників. Вони швидко ліквідували пожежу. Причину займання контейнера зараз встановлюють. На вулиці Антоновича відремонтували пошкоджений гарячий водогін, поклали асфальт і ще вночі пустили транспорт. Про це повідомляють у КНДА. До робіт залучили 18 одиниць техніки та 23 робітники. Наразі громадський транспорт працює за звичними маршрутами. Я їжджу цією дорогою щодня, і було дуже незручно, тому що взагалі весь Київ стояв, я не на одному місці працюю, і набережна вся стояла, всі об'їжджали, центр весь стояв. Вчора вже зробили, сьогодні вже возобновився транспорт, вже тролейбуси ходять, і маршрутки ходять, і людям вже все добре. Сильний порив на теплотрасі на вулиці Антоновича 176 стався ввечері понеділка. Вода затопила частину вулиці, а також нульовий перший поверх торговельного центру Ocean Plaza, який був збудований з порушенням правил. Десяток людей опинились у лікарні з опіками. Окремі магазини у плазі досі не працюють. При КМДА створили спеціальну комісію, яка займатиметься компенсаційними виплатами потерпілим внаслідок аварії на Либідській. Якщо ви постраждали, звертайтеся до мерії. У столиці немає холодної води на трьох вулицях. Через аварії на мережі станом на 10 ранку воду відімкнули на вулиці Криничній, у трьох будинках на проспекті Героїв Сталінграда та у будинку на Світлицького. Там порили труб, гади вже працюють зранку, я думав, що
до кінця дня там все буде зроблено. В Оболонському районі правоохоронці на гарячому затримали квартирного злодія. У квартирі спрацювала сигналізація. Чоловік викруткою пошкодив металопластикове вікно на першому поверсі та вліз до помешкання. Домушником виявився 36-річний іноземець, який раніше вже мав проблеми із законом та порушував міграційне законодавство України. Правоохоронці у затриманого вилучили золоті прикраси та гроші, які він поцупив. За скоєне йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Адреса вашого проживання. Я нигде не живу, я хотів переночувати, вікно на виду відкрити, я залез туди. Казан, поясніть, будь ласка, чому ви тут знаходитесь? Я знаходжусь тут із-за того, що переночувати. Хотів, вікно було відкрите, я зайшов туди, поліція прийшла, да я вийшов. Діставайте, кладіть, будь ласка, те, що ви дістаєте. От це не моє, от це не моє. От це крест, є от це, от це не моє. Діставайте, будь ласка, що у вас ще є в кишені? От це не моє, я вам говорю. От це не моє. Азартні ігри майже в законі. Верховна Рада таки ухвалила законопроект про легалізацію азартних ігор. За нього проголосували 260 нардепів. Гральних автоматів в окремо розташованих будівлях не буде. Грати дозволять лише в готелях. Пускатимуть у казино старших за 21 рік за документами. За законом отримані від ліцензії гроші направлятимуть на медицину, спорт та культуру. Нагадаю, 20 січня після недотримання депутатами закону про непідтримання депутатами закону про легалізацію грального бізнесу у першому читанні та реакції президента на провал закону Аваков розпорядився закрити усі гральні заклади. Мережею шириться відео, на якому нібито народний депутат від «Слуги народу» Юрій Корявченков, відомий усім як Юзік з кварталу, порушив правила дорожнього руху. Водій позашляховика віп-класу, тікаючи від журналістів, виїхав із подвір'я Верховної Ради, підрізав легковик і перетнув подвійну смугу на Грушевського. Народний обранець поки на відео не відреагував. Народний депутат від опозиційного блоку від ОПЗЖ Ілля Ківа знову потрапив в об'єктиви телекамер під час перегляду інтимних фото дівчини на засіданні Верховної Ради. В інтернет відео виклали журналісти видання ТК «Медіа». На ньому депутат розглядає фото оголеної дівчини у месенджері WhatsApp. Втім, аби натиснути кнопку для голосування, Ківа таки відклав телефон. У Солом'янському районі Києва інспекція з благоустрою міської адміністрації спільно з представниками Нацполіції провели рейд стихійними ринками. Окрім того, що продукти на таких базарах становлять безпосередню небезпеку для здоров'я, такі ринки часто густо розташовані у бабіч доріг, перешкоджаючи рух транспорту і створюючи аварійні ситуації. Скажімо, як на вулиці Мартиросяна. В ході відпрацювання за вказаною адресою осередків стихійної торгівлі нашими співробітниками було складено два адміністративних протоколи за статтею 160 адміністративного кодексу України. Це торгівля з рук не встановлених місцях. Товар було вилучено, матеріали будуть направлені до Солом'янського районного суду, і по яким буде прийнято рішення. Дана локація була розташована на проїжджій частині, що створювала і аварійно небезпечну ситуацію, і взагалі перешкоджала не тільки руху транспортних засобів, а й взагалі продавці своє життя і здоров'я підлягали небезпеці. У найближчі 7 років у Києві має з'явитися 14 нових станцій та 2 гілки метро. Так, за проєктом нового генплану Києва планують збудувати майже 16,5 кілометрів підземки. Від станції Академмістечко лінію продовжать до Новобіличів, а від станції Сирець потягнуть гілку на Виноградар. Від іподрому збудують відгалуження вздовж кільцевої дороги у бік вулиці Луценка. Обіцяють відкрити станцію «Привид Львівська брама», що між Золотими воротами та Лук'янівською. З'явиться можливість їздити у підземці і від Глибочицької до Райдужного масиву. Серед планів також другий вихід на вокзальній та ще один пересадковий вузол між Золотими воротами та Театральною. Сьогодні вшановують пам'ять кіборгів, захисників Донецького аеропорту, які загинули внаслідок підриву терміналу 19-20 січня 2015 року. На згадку про ці події Міністерство внутрішніх справ опублікувало у Твіттері відеоролики з документальними кадрами тих подій. Бої за Донецький аеропорт тривали з вересня 2014 до 22 січня 2015 року та стали одними із найзапекліших у війні на сході України.
Так, 20 січня, 5 років тому, проросійські сили підірвали новий термінал. Бетонні перекриття стеля у багатьох секціях обвалилися, поховавши під собою українських захисників. За два дні по тому вцілілі захисники вийшли з терміналу, проте багато поранених і контужених українських бійців потрапили до полону. Оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні. Національний музей історії України у Другій світовій запустив проєкт з відновлення втрачених відомостей про загиблих у війні. Кінець терміну зберігання цих документів у військоматах збігся із 75-ю річницею завершення війни. Завдяки працівникам музею унікальний документальний фонд вдалося відновити. Нині він налічує 10 тисяч архівних справ. Для максимальної доступності також створили сайт із електронними копіями документів. Він допоможе рідним швидше знайти відомості про долі загиблих. Поки що пошуковий портал містить інформацію тільки з Київської та Вінницької областей. Працівники музею обіцяють впродовж року викласти ще 110 тисяч записів і 120 тисяч документів. Документи на кожну людину, вони зібрані в одному комплексі. Тобто, якщо в ході обліку, в ході внесення даних було спочатку, наприклад, сповіщення про загибель, а були потім відомості про те, що людина повернулася живою, ці матеріали приєднуються під одну картку і містять завершений цикл відомостей про цю людину. Для нащадків, хто цікавиться історією свого роду, хто й досі шукає інформацію про загиблих, знайомство з цими документами дуже важливе. Я сьогодні відкрила цю нашу електронну пошту. У нас 10 повідомлень різних. І одне з цих повідомлень, так, це повідомлення, більшості з них це запити, чи якась додаткова інформація до тих людей, які вже є в базі, а є інформація, де людина каже, що дякуємо вам, завдяки вашому порталу я сьогодні дізнався, де і коли загинув мій дід чи прадід. Розумієте? Це говорить про те, що ця проблема досі актуальна в нашому суспільстві. У Нідерландах назвали ім'я ведучих Євробачення-2020, тож пісенний конкурс вестимуть акторка Шанталь Янзен, співачка, яка двічі брала участь у конкурсі «Еціля Ромблі», та співак, ведучий і коментатор Ян Сміт. Традиційно Євробачення пройде у травні. Цьогоріч пісенний конкурс триватиме з 12 по 16 травня у місті Роттердам. Слоганом цьогорічного Євробачення став заклик «Open up», тобто «Відкривайся». Цікаво, що перші 23 тисячі квитків розкупили за 20 хвилин. Аби побачити шоу наживо, доведеться викласти від 18 до 158 євро. І це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17, а далі Руслан Свірін про спорт. Не перемикайте. Вітаю вас, шановні друзі. Триває підготовка тенісної еліти до Australian Open. Так, друга ракетка України Даяна Ястремська вийшла до півфіналу турніру в Аделаїді, перемігши у двох сетах 20-ту ракетку світу Донну Вєкіч з Хорватії 6-4-6-3. Матч тривав трохи більше години. За цей час Ястремська зробила 7 ейсів, виграла 12 геймів з 19 і припустилася лише трьох подвійних помилок. В той час, як Вєкіч оформила лише 3 ейси, реалізувала один брейкпоінт і також припустилася трьох подвійних. У півфіналі Ястремська зіграє з 12-ю ракеткою світу Аріною Соболенко з Білорусі. Захисник збірної України з баскетболу Святослав Михайлюк провів найрезультативніший матч у кар'єрі в NBA. Свят допоміг Детройту здобути перемогу у виїзному матчі з другою командою Східної конференції NBA Boston Celtics 116-103. Михайлюк вийшов з лави, відіграв 29 хвилин, набрав 21 очко, віддав 5 результативних передач і зробив одне підбирання. Таким чином українець встановив кар'єрні рекорди за результативністю передачами та кількістю влучань за дуги, відзначившись неймовірним базер-бітером наприкінці третьої чверті. Лаври переможців отримують гравці, а у разі невдачі прокльони летять у тренера.
Цю життєву несправедливість покликане виправити всеукраїнське об'єднання тренерів з футболу, яке вже в третій рік поспіль визначає найкращого тренера року. Привітати номінантів зійшлося ціле сузір'я українських фахівців, а найкращих тренерів 2019 року визначали традиційно у 5 номінаціях. Найкращим наставником студентської команди став Василь Івегеш. В аматорському футболі України Сергій Соловйов, наставника Ниви з Тернополя Василя Малика було визначено найкращим у другій лізі. Сергій Ковалець за роботу в Оболоні Бровара отримав звання найкращого серед тренерів у першій лізі. А за роботу в еліті українського футболу було відзначено наставника Десни Олександра Рябоконя. В Украине очень много талантливых тренеров, но я думаю, что на все нужно время. И сейчас украинский футбол находится не в том состоянии, которое бы, как бы нам хотелось. Мы абстрагируемся результатами сборной, здесь непочатый край работы. Когда кого-то где-то выделяют из большого количества людей, уже приятно. А тот вид спорта, который называется футбол, он очень популярный среди всего населения. И быть лучшим какой-то номинации, я думаю, это стимул для роста, для того, чтобы проанализировать работу, и кто-то может постараться быть на его месте. Культовий вболівальник футбольного клубу «Динамо Київ» і хокейного клубу «Сокіл Київ» Сергій Заборовський, більш відомий як «Парамон», вийшов з коми і сьогодні вже почав розмовляти, залишаючись у реанімації під суворим наглядом лікарів. У вівторок він втратив свідомість у маршрутці і потрапив до однієї зі столичних лікарень з підозрою на інсульт, ще й мав запалення легень. Парамон є незмінним вболівальником «Динамо» з 67-го року. Після повернення Лобановського мав безмежну довіру керівництва клубу. Сережа прийшов у себе і він вже розмовляє. Сережа, скажи, що «Динамо» колись буде чемпіоном. Скажи два слова. Господи, біл мене. Забери мене домой, так? Да? Ти хочеш домой? Забери мене домой. Все, понял, все. Врачі скажуть, так я заберу тебе. Виздоравливай, все. Ну що ж, на цьому у мене все. А ефір телеканалу «Київ» у програмі «СТН Панорама» продовжують Євгенія Золотоверха і Слава Соломка. Друзі, добрий день. Що у вас цікавого буде? Доброго дня всім. Дякую вам. Дякую за те, що за такі актуальні, цікаві новини спорту. Бачите, у нас червона студія, ніби корида іспанська. І бачите, в мене трошки навіть обрізана голова, але нічого. Зараз все додасться і стане так, як має бути. СТН Панорама починається буквально за секунду.